Я вас вітаю на своєму каналі. Привіт, мене звати Анна. Сьогодні я вас хочу попросити, щоб ви підписались на мій YouTube, на мій Instagram, писали активно коментарі. І я чекала саме на вас. Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему. Мабуть, хтось з вас, а можливо і всі, роблять якісь практики. А сьогодні я хочу поговорити, чому я зробила паузу в усіх своїх практиках. Ви знаєте, я така людина, яка завжди щось шукає, якісь нові практики, нові завдання. І знаєте, що я зрозуміла? Деякий час я дуже активно робила і, мабуть, занадто багато. Тому що ви знаєте, якщо ви робите якісь практики, то зроби її вранці, зроби її ввечері, зроби її там 3 рази на день, а краще 5. І таких практик або завдань дуже багато на день. І знаєте, в чому проблема? Якщо, я думаю, ви мене розумієте, коли я лягаю спати, в мене там є де було, зараз я їх не використовую, зараз я відпочиваю. В мене було декілька практик, які займали десь від півгодини до години. І розумієте, якщо ви працююча людина, і не тільки працююча, якщо, наприклад, також хтось вдома і ви не можете усамітнитись, також це є однією з причин, але коли мені треба вставати вранці, і я сиджу перед тим, як лягти спати, півгодини, годину, роблю ці практики. Буває і більше часу проходить, щоб я все це зробила. І я вирішила, що я стомилась. І найголовніше в цих практиках, ви розумієте, що ви несете свою енергію. Ви маєте насичитися енергією, отримати нову енергію. Але якщо ви робите практики, як домашні завдання, що ви там йдете у своє ліжко і думаєте, я так хочу спати, але я більше не хочу нічого робити, але треба. І ви знаєте, це помилковий шлях, коли щось треба. Якщо вам її треба зробити, якщо ви насильно це щось робите, я сподіваюся, ви мене зрозумієте. Бо для чого всі ці практики? Щоб ви розслабились, щоб ви отримали нову енергію, новий потік. Але якщо ви не дуже хочете, або з такою енергією, з таким підходом, що я б зараз поспала, відпочила, але мені треба робити домашні завдання, мені треба робити ці практики, щоб завтра я встала ось така вся щаслива, красива, щоб я сяяла від енергії. І ви знаєте, мені зараз просто дуже так класно, я відчуваю себе дуже так класно. Це десь 3-4 дні, коли я не роблю нічого. Я сказала, я відпочиваю, я лягаю спати щаслива, я обіймаю свою подушку, і о Боже, я зараз засну, і мені нічого не треба робити. І прокидаюсь я так само, я відкриваю свої очі і думаю, Боже, який світ прекрасний, яке життя прекрасне, все просто прекрасно, моє життя дуже класно, я люблю тебе, Всесвіт, дякую тобі за моє життя, за все, що ти мені даєш, за все, що ти мені дав, і за те, що я отримаю ще, за те, що я просто зараз дуже щаслива. І це неймовірні відчуття, і я вам пропоную спробувати. Якщо хочете, у майбутньому я також буду пропонувати групи або також 1 на 1, але це не буде таке класичне, не такі класичні практики, до яких ви звикли. Звісно, я зараз ніяких практик не роблю, але я не можу це назвати практиками. В мене залишились деякі такі пункти, які я роблю
Це треба відслідковувати свій стан, як ви себе почуваєте, щоб робити одне чи інше завдання, які в мене є. Це я розробила сама, і я вам скажу, це дуже класно працює. Я дуже люблю так насичуватися енергією, але вона повинна приходити, як вам сказати, як я вже казала, не з насильством, не насильно. Якщо ви почуєте багатьох людей, що ось моя практика, вона така супер класна, я нікому нічого не пропоную. Я вам хочу просто поділитися. Я намагаюсь поділитися цим в своєму Ютубі зараз. Я вирішила, що хочу цим ділитися, бо я зберігаю інформацію для себе, і мене тільки пригнічує те, що ніхто не знає про такі класні техніки. Так, я медитую, але медитацію я не сприймаю як... Ви вже, мабуть, також це чули, що робіть цю медитацію і вранці, і ввечері. Я так не роблю. У мене інший підхід, бо я знаю, що люди стомлені, вони хочуть відпочити. І якщо їм щось так насильно пропонують, якщо їм кажуть, от ти будеш там слухати 3 рази на день чи 24/7, я знаю, що це працює не так, бо якщо ви зараз з низькою енергією, якщо ви стомлені, якщо у вас щось не виходить, вам потрібно для початку розслабитись. І медитація вас не розслабить, якщо ви зараз такі пригнічені. До цього потрібно підходити трішки інше. І тому я вам кажу, що життя не таке, яким ви його уявляєте. Бо у вашій голові 100% ви себе уявляєте іншим чи іншою, ви знаєте, чого ви хочете. І я хочу вас привести до того, щоб ви не те, щоб зрозуміли те, що ви дійсно хочете. Я впевнена, ви знаєте, що ви хочете. Але я хочу, щоб ви відкривали це. Я хочу, щоб ви собі призналися. І я хочу, щоб ви не так сором'язливо відносились до себе, до своїх бажань. Бо це не те. Якщо ви подумаєте, вам там пропонують медитації, ви там відкриєте те чи інше. Але слухати, ви знаєте, ми також слухаємо новини або там музику. Про музику я б хотіла поговорити іншим разом, але ви слухаєте музику, і вона в одне вухо залетіла, з іншого вилетіла. І так, медитації також не всі і не завжди можуть допомогти, бо якщо ви слухаєте тільки через те, що ось там Маруся сказала послухати, і після того, як я послухаю, я там буду писанкою, крашенкою, і буду щаслива, і в мене все буде, і в такому дусі. А я хочу змінити ваше ставлення до самого життя, бо Всесвіт подарував вам життя, Бог подарував вам життя, і Всесвіт вам бажає тільки найкращого. І тому ви повинні себе проявляти. І проявляти не через інших людей, а через себе. Ви повинні вийти з зони своєї зони. Я знаю, зона комфорту, це приїлась усім вже. І ви знаєте, я не хочу називати це зоною комфорту, краще сказати це поверненням до себе, бо 100% коли ви були дитиною, ваші також бажання відрізнялись, ваша поведінка відрізнялась. І ці програми, які ви встановлювали з дитинства, вам там кажуть, не біжи, не кричи, не сором мене, там, іще якось. І тому ви зараз, мабуть, це не всі програми, які є, але коли з дитинства чуєш дуже багато, і також від незнайомих людей, або від друзів, від знайомих, від усіх, як повинно бути. І колись ви починаєте перебудовувати себе, перебудовувати під цей світ, під вплив, так, щоб бути таким
трошки помітним, але не собою. І ви той, який ви є, той, та, якою ви також є, ви можете собі показати не завжди. І я хочу, щоб ви поверталися до себе, щоб ви розквітли. Про це можна дуже багато говорити. І я вам хочу ще більше розповісти, тому вітаю вас і буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене. Також приєднуйтесь до мого інстаграму, задавайте свої питання і кажіть, на які теми ви хотіли б поговорити. Я дуже вас люблю і бажаю вам дуже гарного дня.